По-живому. У Коломиї відбулася презентація видання про війну в Україні. На сторінках книги – твори 30 авторів, які опинилися в епіцентрі або безпосередній близькості до подій на Донбасі, при Азові і Криму. Видання вже презентували у кількох містах України. Далі книга поїде за кордон. Стеля труситься від ударів, за ворот летить вікова труха, і у віконечко бомбосховища видно, як жовкне трава без людської уваги. І відчуття, від якого усе тіло терпне, вростає в твої кістки. Цього не позбутись не те, що за ціле життя, а навіть за два. Олексій Чупа – один із 30 авторів, твори якого опубліковані у виданні «По-живому». Поет і прозаїк з Макіївки каже, що не пише про війну, його вірші – про її наслідки. Я походжу з Донецької області, до 28 своїх років я жив там. Останні 3 роки я, в принципі, громадянин світу. Перебуваю зараз на Поділлі в основному. Олексій Чупа книгу «По-живому» називає контрпропагандистською дією. Я цей конфлікт між Росією та Україною розцінюю в основному в сфері культури. З українського боку про конфлікт цей говориться відносно мало, відносно росіян. І ми намагаємося бути такими от солдатами, які теж стримують навали і відповідають ударом на удар. Співавтор проекту та редактор збірки «По-живому» Оксана Стоміна з Маріуполя розповідає, можливість для кожного поета чи письменника бути серед авторів книги є більше, ніж просто нагода проявити себе. Оксана Стоміна продовжує, щоб уникнути переслідувань. Автори з Криму та окупованих територій свої твори опублікували під псевдонімами. Це була можливість сказати те, що болить, зафіксувати, мабуть, свою громадянську позицію. Це книжка про війну, про те, що в нас коїться на сході України. І цікава вона, перш за все, тим, що всі автори – це люди, які опинилися в епіцентрі подій. Це люди всі з Приазов'я, Донбасу або Криму. І цей проект, ця книжка – це ще один крок такий назустріч Донбасу. Коли хтось тобі скаже, що в смерті свої переваги, бий його, бий. Я знаю її в лице, вона мій близнюк, мені від неї в очах темно, тебе розводять. Насправді усе не так. Поет Олексій Чупа з Донеччини в Коломиї вперше наше місто називає таким, у якому хочеться зустріти старість. Зачарована Писанковою і Оксана Стоміна з Маріуполя. Ой, ви знаєте, мені про Коломию дуже багато розповідали. Я знаю, що у вас відбувся нещодавно фестиваль перший, так, поетичний. Я вже мовчу про те, що це місто патріотичне, тому нам до вас. Збірку «По-живому» після Коломиї презентуватимуть ще у кількох українських містах, ну а далі патріотичне видання поїде до Литви. До слова, литовською мовою книга ось-ось вийде з друку. Ну а поки автори розпочали роботу над англомовним варіантом «По-живому».